Я б хотів би розповісти про Ксамарин, але насправді про Ксамарин тут буде дуже мало. Так що не сподівайтесь почути щось супернове, якщо ви знаєте Ксамарин. Це більше для того, щоб так вас інтродюснути саме OCR, що це таке, типу, наскільки його можна використовувати в проєктах, бо зараз існує така ситуація, що в більшості випадків, коли нам треба інтегрувати якусь фічу з OCR, і це досить часто відбувається, бо зараз світ шагнув значно далі, ніж це було, там, наприклад, 10 років тому, то, о, так значно краще, то зараз дуже часто бувають таски по розпізнаванню чогось. Це насправді може бути і face recognition, і розпізнавання взагалі тексту. І в більшості випадків використовуються якісь third-party solution, тобто сервіси, або бібліотеки, або щось інше. В принципі, це можливо, якщо у вас є гроші, бажання, то ви можете їх використовувати. Хоча насправді під розпізнаванням, в принципі, це не є суперскладна задача. В більшості випадків її можна розробити самому. От. В цій доповіді я постараюсь вам показати, які взагалі бувають челенджі при розробці, наприклад, на прикладі розпізнавання чеків, і як їх вирішувати насправді. На жаль, демо-кодів в мене немає, то може наступної конференції вже вам покажу їх. І так, поїхали. Насправді, що таке optical recognition? Це розпізнавання тексту в більшості випадків. Наприклад, як є чек з епіцентру, це досить відомий у Львові магазин, і нам потрібно розпізнати, скільки ми там, наприклад, грошей витратили на щось. І якщо там вести там домашню бухгалтерію, це досить незручно, бо вам треба записувати, знаходити. І, коротше, це дуже pain in the ass, і ми це закидуємо і не робимо. От. Солюшени, які є на ринку, вони, в принципі, дозволяють це робити, але зазвичай вони не є супер добрі в своєму рекогнішені. От я постараюсь показати, що саме ви можете стикнутися, якщо ви захочете розпізнавати чеки, і як це можна уникнути. В якості engine для розпізнавання текстів я буду використовувати Tesseract. Це насправді досить відомий engine. Він починався розроблятися Hewlett-Packard'ом, потім його передали в Google, і зараз розробляється, в принципі, розробниками з Google. От, це безкоштовний двигун. Він, в принципі, непоганий. Тобто, єдине, що для того, щоб він нормально працював, вам потрібно дуже гарно підготувати ваш текст для розпізнавання. Бо якщо ви візьмете, наприклад, сторінку книжки і спробуєте її розпізнати, наприклад, там, під будь-яким кутом, вам воно нічого не покаже. Ну, точніше, покаже, але, скоріше за все, покаже якийсь випадковий набір там, символів. І для того, щоб взагалі Tesseract якось краще розпізнавав ваш текст, який ви хочете розпізнати, в принципі, використовуються наступні методики, так сказати. Це rescaling. Це насправді Tesseract непогано розпізнає тексти, які мають, наприклад, 300 dpi resolution. Бо якщо у вас текст, наприклад, або більше, або менше, то краще всього його зменшити до цих значень, і воно стане значно краще розпізнавати. Наступне – це binarization. Binarization – це, наприклад, у вас є, наприклад, газета якась. Вона зазвичай буває різного кольору, особливо, якщо це стара газета. І ви хочете її розпізнати. Ви, наприклад, теж надаєте на розпізнавання, і ви бачите, що вона теж ніфіга не розпізнала. І бачите через можливість Tesseract побачити, яку імідж використовувався для розпізнавання, ви побачите, що половина, наприклад, газети, вона чорна. Бо Tesseract, коли розпізнає, він імиджі ці підготовлює. Тобто він їх вирівнює, він прибирає нойз, він робить так названу бінарізацію, це якраз чорно-білий варіант. І не завжди він вибирає це оптимально. Тобто з цим можна теж гратися.
Noise Removal, в принципі, теж ми можемо прибирати noise або стандартними засобами Tesseract, або спробувати якісь свої алгоритми, які, наприклад, якщо ви там знаєте, що у вас дуже специфічний шум від чогось дуже специфічного, ви, в принципі, можете його там, наприклад, там якісь полоски горизонтальні, то ви можете їх, в принципі, прибирати спеціальними алгоритмами. Наступна найбільша проблема – це rotation і descaling. В принципі, Tesseract дуже погано розпізнає тексти, які хоч трошечки якось повернуті під якимось кутом. Тому це, в принципі, ваша задача, щоб текст вирівняти і поставити рівно. І останнє – це, в принципі, border removal. Тобто, якщо ви, наприклад, розпізнаєте якусь книжку, то ви знаєте, при розпізнаванні через сканер у вас залишаються такі чорні границі цієї книжки, там, де досить таким жирним, чорним все виділено, і Tesseract це може помилково розпізнати як теж текст і спробувати розпізнати. То, в принципі, Tesseract найкраще розпізнає, якщо у вас є дуже чіткий текст на білому фоні, без всяких бордерів, який розташований прямо, і тоді він розпізнає добре. Але насправді це майже ніколи такого не буває, бо ми, в принципі, працюємо з картинками, які відійшли від людей, або від якихось книг, або, наприклад, ще чогось. Тобто ми не можемо контролювати якість того, що нам дадуть. То наша задача якраз привести цю якість до такого рівня, щоб Tesseract зміг це зробити. Плюс, типу, якщо ми хочемо розпізнавати чеки, тобто в даному випадку, тобто, тут є ще додаткові проблеми. Наприклад, якщо ми хочемо розпізнати якийсь чек, то нам, в принципі, треба використовувати мобільну камеру. Мобільна камера на різних девайсах дуже різна, насправді. І тому, в принципі, якщо б я розробляв би такий solution, то я би не використовував би Android як таргет-платформу. Бо в Android дуже різні камери. Тобто ви ніколи не будете знати, що саме вам вартує і які якість ви отримуєте в кінці. То, в принципі, я б застосувався до більше айфонів, бо в них, в принципі, всіх непогані камери, починаючи там з 4-х, 5-х і так далі версій. Наступна проблема, що чеки насправді бувають дуже довгі. Тобто, якщо ви там, наприклад, підете там якийсь там супермаркет, там купите на 1000 там гривень або 2000 гривень, то в кінці ви будете мати отакий чек, дуже здоровий. І він, в принципі, не влізе в вашу камеру, щоб його сфотографувати одним скріном. І якщо, точніше, він там влізе, але розмір його буде настільки маленький, що ви вже не зможете його розпізнати. Тому наступна ще проблема, що якщо ми щось розпізнаємо чек, то ми беремо, наприклад, чек в руку і починаємо його розпізнавати. Тобто у нас немає нормального положення взагалі чеку, тобто людина не буде тримати рівно під 90 кутом 90 градусів, плюс може бути досить великий шум на бекграунді, тобто, наприклад, там візьму чек і напроти комп'ютера почну розпізнавати, то це теж може вплинути на результати розпізнавання. Наступна проблема, що чеки взагалі вони досить різні. Тобто, якщо ви там спробуєте порівняти різні чеки, наприклад, в межах України, то ви побачите, що всі абсолютно використовують різні формати. Якщо подивитись на рівень світу взагалі, то там ще гірше. Плюс, взагалом, Tesseract досить погано розпізнає сам текст чеків, бо чеки — це насправді не є, так сказати, якась доповідь або щось, що є поєднано, і це можна використовувати якийсь словник. Бо, наприклад, якщо ми розпізнаємо якусь статтю, то, в принципі, там є, так називаємо, частотна ймовірність використання якихось слів. Тобто, наприклад, якщо ви там щось робите, то там хтось там робив щось, то, в принципі, ви Tesseract може дізнатись, що це слово, скоріше за все, тут було використано. Якщо ми розпізнаємо чеки, то в нас такої немає ситуації. У нас все, в принципі, написано просто, наприклад, там якийсь там сир. Це немає ніякої, це ніяк не можна предікнути. Тому, насправді, якщо ви розпізнаєте такі речі, то їх краще відключити можливості
пошуку по словникам. Так воно буде краще розпізнавати. От, в принципі, це всі основні як проблеми, які є при розпізнаванні чеків. Ідемо, собственно, їх вирішувати. Якщо у нас дуже довгий чек, то, в принципі, нам треба розпізнати початок чека і кінець чека. Тобто, якщо людина бере чек і проводить його повз камеру, то нам потрібно розпізнати, де в нас починається він і де він закінчується. Також нам треба розпізнати intermediate states. Тобто, якщо, так як, в принципі, ми не можемо використовувати відео для розпізнавання, то нам треба зробити так звану панораму з цих всього, всього того, як коли там юзер рухає телефоном. Після того, як ми отримуємо набір зображень, які ми можемо зібрати докупи, ми використовуємо таку річ, як image sketching. Stitching, перепрошую. В принципі, це такий алгоритм, який поєднує з собою іміджі. Тобто, наприклад, ми можемо використовувати OpenCV для цього. Теж досить популярна бібліотека. Насправді, для використовування імідж стічингу там є досить складний пайплайн, якщо це робити руками. А можна, в принципі, просто використати стандартний дефолтний стічинг і в більшості випадків отримати непогані результати. Ну, але якщо вам потрібно щось складніше, то вже вам буде треба розбиратися в цих блендерах, матчерах і всі інші штуці. Наступна частина – це границі та scaled text. В принципі, для того, щоб розпізнати взагалі чек і вирівняти його якимось чином, ми спочатку повинні дізнатися, що перед нами взагалі знаходиться чек. Бо якщо ми, наприклад, будемо використовувати image stitching, то це дуже процедура, яка займає багато часу. Тобто ми не можемо, наприклад, там, робити там, кожної секунди скріншот з камери і потім заплатити його на image stitching алгоритм. Бо це буде дуже великий лаг. Тобто там може бути лаг там, в межах 30 секунд. Це дуже багато. Тому нам треба точно бути впевнені, що ми розпізнаємо саме чек. Хоча б навіть не то, що сам чек, ми розпізнаємо щось прямокутне і довге. Тому для цього, в принципі, найпростіше використовувати так само OpenCV Shape Recognition, це теж фіча OpenCV. Найпростіше ми знаходимо якийсь shape на екрані і дивимося, якщо він має 4 точки, він білий, він великий, то це, скоріше за все, чек. Далі ми дивимося, де починається початок, де є кінець. Якщо у нас, наприклад, чек знаходиться посередині, то у нас це, в принципі, може бути і не під кутом 90 градусів. Якщо, наприклад, це десь зверху ви починаєте, з самого верху до самого низу, то на верхній частині це буде, в принципі, три еджа під кутом 90 градусів між ними. Тобто таким чином можемо розпізнати, що це почався наш чек. І коли ми рухаємо далі, і ми бачимо, що у нас shape змінився, і вже, наприклад, у нас 4 точки, які не під такими кутами, або під кутами 90 градусів, нас, в принципі, це вже не дуже цікавить, але все одно це великий текст. Ми далі бачимо, що це, в принципі, вже intermediate image. І зберігаємо. І коли ми вже доходимо до того місця, коли ми бачимо, що у нас з'явилися знов edge під 90 градусів, але вже з іншим орієнтейшеном, ми можемо вважати, що це кінець чеку і, в принципі, віддавати його на image stitching алгоритм, який нам ці поєднає іміджі в єдине ціле. Далі знає, в принципі, знов заплаючи shape recognition, ми знов витягаємо наш чек, знов верифікуємо, що це, в принципі, є прямокутник, знов дізнаємося, який в нього rotation, бо, в принципі, якщо у нас є 4 точки, між ними 90, кут 90 градусів, то ми, в принципі, можемо легко дізнатися, яка в нас ротація. Ну, це досить легко. Верхні дві точки отримали між ними кут і все. Тобто це нескладно. Після того, як ми повернули наш чек, так як знов ми знаємо вже межі цього чеку, ми можемо просто викинути все інше, і в нас вже буде мати, в принципі, білу, прямокутну, рівну частину, яку ми можемо розпізнати.
Таким чином ми значно покращимо взагалі розпізнавання. В принципі, там є ще багато інших всяких проблем і нюансів. Я вже про них не буду розповідати, бо далі ви будете з ними просто стикатись постійно, бо налаштування Xamarin.a, Tesseract, перепрошую, це взагалі така досить цікава штука, бо вам постійно треба буде гратися з різними параметрами. І найкраще, де їх почитати, це на сайті Tesseract. Тепер... Ви там казали про бінаризацію, а що буде, якщо буде чек лежати на білому столі? Ми його не зможемо прочитати? Ні, якщо чек буде лежати на білому столі, то в принципі це ще більш-менш непогано. Бо тоді якраз білий чек на білому столі, в принципі, Tesseract в більшості випадків може розпізнавати такі речі. Ну, а як ми будемо межі визначати, якщо ми бінаризуємо, і у нас все буде злитися в один білий фон? Ну, але в нас все одно лишається якісь... Ну, насправді це не бінаризація. Бінаризація – це трохи інше. Бінаризація – це коли в нас ми під час того, як робимо імідж, підготовлюють до розпізнавання, то ми робимо чорно-білим. Якщо ну, білий чек на білому фоні, то чорно-біле – все добре. У нас проблема тільки розпізнавання... Так. Відтінки сірого стануть білими, ну, якщо вони там світлі. Ну так, ну, але це, в принципі, нормально. Ну, мені здається так, що ці бордери, які будуть між чеком і столом, вони будуть світло-сірими і, відповідно, стануть білими. Ми втратимо ці шейпи. А, ну, але, в принципі, та, звичайно, є така проблема, але в більшості випадків, якщо ми використовуємо саме... Ну, тут я вже скажу таку штуку, що це насправді вже треба гратися. Тобто, якщо ви маєте таку ситуацію, то ви, в принципі, це можете подивитись, що якщо у вас занадто багато білого кольору, то значить вам треба заапплаїти більш різкий баланс білого, і ви отримуєте якусь чітку границю. Тобто, але це знов, це якраз та частина, яку Tesseract скоріше за вас не зможе зробити. Тому... Таке от життя. Наступне – це взагалі челенджі за Xamarin.a. Насправді, взагалі-то краще розробляти такі аплікації за рахунок використання Xcode, бо це буде менше проблем. Але будемо рахувати, що Xamarin.a – цікава нова штука. Вона стала нарешті безкоштовною. Не треба вже сплачувати багато баксів за те, щоб воно хоча б якось компілювалося. То, в принципі, в нас найбільший, в принципі, челендж – це те, що в нас OpenCV бібліотек, які безкоштовні, на Xamarin.a взагалі немає. Єдиний варіант – це mgcv. Він, насправді, безкоштовний, але він коштовний, якщо використовуєте для мобільних аплікацій. Тому єдиний варіант – це вирішити. Це ми робимо на Xcode, так званий біндінг бібліотеку. Вона дозволяє збіндити native бібліотеку до, в принципі, до ксамарінівського формату. І в нашій бібліотекі ми, в принципі, підключаємо як нормальний OpenCV, ми робимо якусь функціональність, наприклад, по бінарізації, по ротації, по всіх цих фічах, ми робимо її фактично в нативній бібліотеці, а потім підключаємо Xamarin.a. Не дуже зручно, але те, що як воно є. Тобто, якщо у вас, наприклад, є бажання, і ви можете зробити фрішну бібліотеку для OpenCV, для Xamarin.a, я думаю, вам дуже подякують, бо їх досі ще немає. І це, до речі, досить великий попит має, бо, в принципі, дуже багато людей шукає саме такий варіант і не знаходить. І тому це досить великий шанс до вас це зробити. Наступна штука, нам треба, якщо ми хочете використовувати нативну бібліотеку, нам треба знати Xcode. Під Xcode, я коли говорю, треба знати або Objective-C, або Swift. Що то, це одна C-подобна мова, інша взагалі мікс всього функціонального, то це теж челендж, вам треба знати щось більше, ніж .NET. Наступна найбільш частина, яка насправді мене більше всього бісить в підключенні біндінгів, це Xamarin.a Sharpie. Це, в принципі, тулза, яка дозволяє вам
підключити якусь нативну бібліотеку до Ксамаріну. Вона ще, я навіть не знаю, в якій вона версії, але вже третя. Хоча вона дуже глючна і в більшості випадків вона просто не працює. І тому там треба в більшості випадків працювати через manual режим підключення. Тобто ви там не зможете підключити, наприклад, какого под, якийсь стандартний, і у вас там все запрацювало. Ні, на жаль. Тому це теж частина, яку треба буде вам вирішувати під час розробки OCR бібліотек або аплікацій для ваших потребностей. В принципі, які тулзи використовувати, тут я вже про них перейшовся. Непогано тулза Tesseract Xamarin. Це тулза безкоштовна, яка розроблена, наскільки я знаю, або українським, або російським розробником, бо прізвище не зрозуміле, але слов'янське. Вона непогана, вона працює, вона має інтеграцію під iOS і під Android одночасно. Наступна річ – це OpenCV версія 2.4.9. Насправді, чому версія 2.4.9? Бо інші не працюють. На жаль. Ну, те маємо те, що маємо. Але це 2.4.9 під iOS. Під інші версії, можливо, воно працює. Xcode 7.3. Lipo насправді використовується, бо, в принципі, якщо ми білдаємо під якусь нативну бібліотеку або під симулятор, або під мобільний телефон, то в нас зазвичай виходить дві різні набори бібліотек. Якщо ми хочемо цих поєднати в Xamarin, то нам треба два різних артефакти поєднати. Для цього використовується Lipo. І Xamarin Sharpie, хоч і він поганий, але в принципі, якщо ваша бібліотека, яку ви робите, Intermediate Binding бібліотека вашою всією функціональністю, яка поєднує Xcode, це, в принципі, непоганий варіант, щоб написати ці біндинги ручками. В принципі, це все, що я хотів вам сказати. То якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, так? Таке питання. А от на рахунок бібліотек, от плюсових іменно бібліотек, наприклад, там, ну, ви не підключали, ну, чисто там до історичні бібліотеки, до Xamarin, от, наприклад, якийсь от щось реалізоване настільки оптимальне, що, ну, наприклад, там ти самий якийсь алгоритм по пошуку якихось ключових слів в словах, наприклад. Ну, я знаю, там розробки були дуже давно, і про цих бібліотеки давно забули, але вони здибаються. Ну, наприклад, до C-Sharp це можна зробити. Ну, чисто там Visual Studio, .NET, ну, можна там написати, типу, там прослойку, яка це тобі допоможе робити. А ось з Xamarin таке робили, чи це робиться через цей іменно коннектор? Це робиться якраз через цей коннектор. Наприклад, OpenCV – це приклад якраз такої бібліотеки. В більшості випадків вам потрібно буде не тільки, наприклад, бо Xamarin, він в принципі, точніше, перепрошую, OpenCV, він має під собою версію, яка більш-менш зроблена для того, щоб вона працювала під мобільними версіями. В інших випадках вам, на жаль, прийдеться змінювати або перебілдувати саме під компілятор того, який там LLCM, наскільки я пам'ятаю. І там вас може очікувати багато всього. Тобто, насправді, інших варіантів немає. Так? Ну, я так розумію, бібліотека Tesseract досить древня. Невже за стільки років вони придумали нічого кращого чи щось більш специфічного, яка би, ну, могла би краще справлятися з розпізнаванням там тексту? Ну, насправді, Tesseract, він, в принципі, звичайно, древній досить, але він розвивається дуже динамічно. Бо, наприклад, остання версія вийшла, якщо я не помиляюсь, в лютому 2016 року, і вони мають дуже великий набір взагалі підтримки всього, ну, підтримки різних мов, підтримки різних там, наприклад, сегментацію і всякі такі штуки. Тобто це розвивається. Єдине, що в принципі будь-яка бібліотека, вона underneath, бо всі ці речі зроблені на, там, наприклад, Harp або якогось іншого алгоритму,
вона потребує того, щоб у нас текст був саме таким. То, наприклад, якщо взяти AbiLingvo, теж досить непогана бібліотека, навіть не бібліотека, це насправді solution для розпізнавання текстів, там і чеків, і інвойсів, він може там робити це, в принципі. Вона непогана, вона дуже дорога, але під собою вона робить все це те, що, то, що перерахував. Бо в будь-якому випадку для того, щоб розпізнавати текст, вам треба його підготувати. Або на це робить бібліотека якась, або це робите ви. Окей, ще таке питання. А як ви справляєтеся з різним кольором освітлення? Скажімо, там лампа така жовта, і, скажімо, сонце, я думаю, воно трошки буде на розпізнаванні давати якийсь ефект. Так, в принципі, так само Tesseract, з цим теж є проблеми. В принципі, так само використовується OpenCV для нормалізації освітлення. Тобто, в більшості випадків OpenCV насправді можна використовувати само по собі, як для розпізнавання тексту взагалі. Але, на жаль, це досить складно, бо вам треба тренувати і робити багато зайвих речей, коли вже, наприклад, Tesseract це все робить. Ще якісь питання? OpenCV, вона ж вільна. Чому не взяти, залізти там цей C-код, взяти там ту бінаризацію, знаходження границь і інші алгоритми, і просто не написати там на C-Sharp свою бібліотеку? Ну, можна. Якщо ви це зробите, вам буде дуже всі вдячні. Бо насправді OpenCV, так само як і Tesseract, це дуже стара бібліотека, яка має під собою дуже всього багато. І переписати щось, це займе багато часу, на жаль. І буде вона працювати дуже-дуже повільно. Ну, depends, як хто пише. Ще питання? Так, ззаді. Що там використовував, у вас є якийсь прототип з якоюсь статистикою, допустимо, там реальний прототип, ну більш-менш реальний, який ви використовували, з якоюсь статистикою, допустимо, на тисячу в нього там помилка там 2% випадає, є якийсь вже якийсь оброблений результат. І в принципі, якщо це Hewlett-Packard робив, то напевно він використовував щось частину використовував. Є такі системи SCADA промислові. Чи так. Є вони, допустимо, є вже готовий в якийсь урізаний варіант, і не мордуватися тут писати код, а вже якісь більш-менш бойові застосування. Так, звичайно. Насправді, якщо ви хочете використовувати готові бібліотеки, відповім спочатку на останнє питання. То, в принципі, зараз є мільйони різних варіантів для розпізнавання. Є, причому по всіх, в принципі, варіантах. Можна і розпізнавати інвойси, можна розпізнавати і документи. Тут не є проблема взагалі, щоб це знайти. Це зазвичай основне питання, що, чи хочете ви це зробити самі. Бо на питання на того, як воно розпізнає сам Tesseract і статистику, то в мене таке ж, що якщо типу, текст не підготовлений, а тільки повернутий, то він розпізнає, ну, складно вам сказати по номерах, але в більшості випадків він розпізнає. Якщо текст хоч трошечки, в принципі, більш-менш залайнений і робити стандартний механізм Tesseract-а, то в більшості випадків він не розпізнає. А і ще третє, ну тоді, а по мовах є якась різниця, також як він розпізнає кирилицю, латиницю, він може розпізнавати? Чи насправді це питання тренування. Тобто, зараз існує, якщо я не помиляюсь, десь біля сотні різних мов, які він може розпізнавати. Причому, наприклад, якщо ми говоримо про англійську, то він може розпізнавати, там, наскільки пам'ятаю, трьома різними варіантами. Тобто там більш повільний, менш повільний, але більш точний. Наприклад, така мова, як українська, насправді розпізнається тільки базовим алгоритмом. Але ви, в принципі, можете натренувати самі Tesseract на розпізнавання будь-якої мови. Але це буде на ваших руках і всьому. І плюс, насправді, якщо для розпізнавання чеків, в більшості випадків використовуються матричні шрифти для роздрукування саме чеків. І тому
Дебільшого, Tesseract їх теж погано розпізнає. Тому, в принципі, потребує, щоб його натренувати на розпізнавання саме матричних шрифтів. І плюс Tesseract так само погано розпізнає шрифти, які дуже близько один до одного знаходяться. Це теж, в принципі, OpenSea можна розділяти їх на різні частини і робити між ними спейсинг. Тоді воно починає розпізнавати знов краще. Так. Зараз там першим. Я з вашої доповіді зрозумів, що Tesseract дуже багато обмежень і, в принципі, дуже багато мінусів. Так. Є якісь аналоги, які кращі? І чому іменно Tesseract? Чому не... Ну, я впевнений, що, мабуть, на ринку щось є краще. Ну, безкоштовних варіантів Tesseract найкраще. А з платних? З платних, насправді, найбільше мені сподобався AbbeyLingvo. Насправді, я вам скажу таку штуку. Вони не кажуть, скільки воно коштує. Це вам треба, щоб ваші селзи сконтактували з ними, і ви отримуєте... Але я вам так скажу, десь в середньому, щоб використовувати один інстанс, це десь 10 тисяч баксів на рік. От. Але це один сервер, бо, в принципі, якщо у вас треба багато розпізнавати чого, то одного сервера вам недостатньо, і тому вам треба сплачувати значно більше, ніж 100 тисяч. Вони застосовуються тільки для розпізнавання тексту цієї бібліотеки, так? Tesseract, зокрема. Tesseract, так. А можна його якось пристосувати для розпізнавання якихось простих геометричних фігур, чи, можливо, якісь є бібліотеки, які... Для цього... Чи можна чи швидше написати за допомогою OpenCV якісь свої рішення? Насправді OpenCV якраз і побудований для різних теж розпізнавань. Ну, наприклад, якщо нам треба розпізнати якусь фігуру, то для цього можна використовувати OpenCV. Але для розпізнавання саме тексту, якщо вам треба розпізнати якийсь текст, то ви, в принципі, можете використовувати і OpenCV. Але вам тоді треба дуже багато зробити для цього, бо вам треба буде натренувати, зробити це каскадне розпізнавання, коротше, купу всього. Тому простіше, в принципі, це те, що робить насправді Tesseract, вам прийдеться зробити на OpenCV. Добре, дякую. Ще якісь питання? Скільки часу йде на розробку апки, яка буде зчитувати чеки за допомогою того стеку? Насправді, тільки під iOS, я так розумію, робила. Так, тільки під iOS. Насправді це займає десь 2 тижні. Тобто, в принципі, найбільша частина – це підготовка самого зображення до якогось цього варіанту розпізнавання. І плюс ще, наприклад, багато часу йде на інтеграцію саме з Xcode, бо вам треба постійно писати на різних, в принципі, так сказати, мовах. То, типу, щоб побудувати розпізнавання чеків до того, щоб воно розпізнавало просто текст, це треба 2 тижні. Але потім наступає інша фаза, про яку я теж не розповів, бо вона досить складна, я до неї ще, до речі, не дійшов. Це після того, як ви розпізнали сам чек, і ви вже маєте досить непогану якість, то, що він там розпізнає цифри, розпізнає товари і все інше, вам треба після того розуміти, що саме з цього товари, що саме з цього сума і інше. Але, в принципі, це теж вирішується категоризацією. Так що це, скоріш, займе ще там десь стільки ж часу. А скільки приблизно займає саме розпізнання чеку, ну, за часом? Чек розпізнається зазвичай десь за 200 мілісекунд, якщо він підготовлений. Насправді найдовше займає часу це image stitching, бо він насправді, так як ми працюємо з айфонівськими зображеннями, то вони великі і цей алгоритм по собі дуже жадний, тому він працює довго. Ще таке питання. От ви казали, що OpenCV можна заставити повертати контур.
Так. Це якщо у нас є зображення просто під кутом 90 градусів до камери, але ну, повернуте текстом. А якщо так. ж зображення не під кутом 90 градусів? Що як, мають на увазі? Як нормалізується зображення? Тобто якщо у нас результуючий контур є непрямокутник. Непрямокутник, так. Ну тут вже стає все значно складніше, бо в принципі, якщо рахувати в плані чеків, то зазвичай вони прямокутні. Тобто вони єдине, що можуть бути трохи опуклі, типу як сфера. Тобто, але здебільшого, якщо ви типу, проводите близько, то цієї немає проблеми. Але взагалі, якщо у вас текст якось, не знаю, тобто, там, під якимось таким кутом зроблений, то тут вам буде складніше, бо вам треба буде точно дізнатися, що це є щось чек. Бо, наприклад, якщо повернутися трохи назад, то я коли казав, що як ми розпізнаємо, що ми зараз знімаємо чек. Ми бачимо по трьох еджах, що вони під кутом 90 градусів. Якщо в цьому випадку нам скоріше треба дивитись, що наш чек знаходиться під кутом десь близько 90 градусів, плюс два еджа, вони паралельні. Тобто тоді можна вважати, що ми можемо так само зробити трансформацію через OpenCV. Скільки приблизно кадрів потрібно для досягнення результату розпізнавання цього чеку? Насправді вам потрібно кадрів як на можна менше. Бо, в принципі, чим більше кадрів ви додасте під час того intermediate степу від початку до кінця, тим повільніше у вас буде фаза стічингу самого зображення в єдине ціле. Тому, в принципі, це. Тобто, в мене, наприклад, це робиться кожної там, секунди. Робиться. Або якщо, типа. Ми дійшли до кінця, то, в принципі, це два зображення, перше і друге. Тобто, якщо там чек там, дійсно супердовгий, то кожної секунди це плюс-мінус дає непоганий результат. Ну, але це теж треба бавитися. Я перепрошую, може прослухала, але які алгоритми використовуються ось приблизно для розпізнавання, якщо зображення воно є розмите? Тобто, чи є якісь алгоритми нормалізації цього зображення? Ой, це насправді досить складне запитання, бо саме по собі, якщо розмите зображення, то значить у вас багато інформації вже втрачено. І щоб отримати її, звичайно, є різні алгоритми, щоб зробити більш крісп, боже, як це українською, зображення. Але краще робити так, щоб ваша камера була сфокусована на зображенні і ви мали чітке зображення. Бо інакше помилки розпізнавання стануть ще гіршими. А чи мали ви успіх у розпізнаванні капчі? Насправді я вам скажу такий варіант. Якщо вам треба дійсно розпізнавати капчі, то краще скористуватись сервісами на Філіппінах, які це роблять за 1 сотню цента кожну капчу. Буде дешевше, чесно.